Загорання у сміттєзбірнику помітили мешканці багатоповерхівки. Вогонь набирав чималих обертів. За якийсь час ліквідовувати пожежу прибули вогнеборці. Складність гасіння даної пожежі полягала в тому, що довелося працювати в непридатному для дихання середовищі. Рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. На гасіння пожежі було подано два ручні пожежні стволи в складі ланок від ДЗС. Інша група рятувальників звільняла будинок від накопленого диму та перевіряла наявність потерпілих. Через сильну повітряну тягу продукти горіння потрапили на горища, тому гасити пожежу також довелося на верхньому технічному поверсі. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося запобігти розповсюдженню вогню на суміжні приміщення та не допустити травмування громадян та мешканців будинку. Фахівці працюють над встановленням причини пожежі.